Консультації з лідерами країн Великої Сімки найближчим часом проведе Петро Порошенко. Президент наполягатиме на продовженні санкцій проти Росії не на 6 місяців, а на рік, аби мотивувати Росфедерацію виконувати мінські угоди і вивести війська з України. Про це йдеться на офіційному сайті глави держави сьогодні. Порошенко із державним візитом на Мальті. А вже завтра у Страсбурзі разом із мальтійським представником і президентом Європарламенту Антоніо Таяні підпише остаточні. Документи про безвізовий режим для України.